вірш Наталії Чоповської «І знову йдеш». І знову йдеш, щоби впасти, піднятись, щоб все, що знайшов, між людей розгубить, щоб знову до себе крізь сльози сміятись, щоб знов ненавидіть і знову любить. Йдеш між люди, себе щоб пізнати, в бурхливім потоці людських почуттів і щастя, і горя в житті, щоб зазнати, та все ж повернутись на рідний поріг. До рідного дому ведуть всі дороги, туди, де чекає на тебе рідня. Немає рідні, то чекають пороги, чекає дитинство і юність твоя. Вірш Наталії Чоповської, освячена Шевченком, рідна мова. Пишається на крилах молитов вкраїнська пісня і вкраїнське слово, і стіл родинний вкритий рушником, то скупана в любистку рідна мова. Та мова визнана світами як найспівучіша з усіх, та мова наче рушниками встеляє шлях в далекий світ. Та мова в пісні журавлиній, в пшеничнім полі скупаній в росі. Та мова кликала до бою, коли боліло в батьківській землі. У кожній слові частка серця, у кожній пісні світ душі. Вона тихій колосковій прийшла від матінки тобі. Ген-ген здаля на видноколі, помалу, ніжно зачекай, як те мереживо прадавнє, слова вкраїнські й сплітай. Я знаю, житиме те слово, яке Шевченко освятив, правічну мову калинову у своїм серці збережи. Бо поки рідна мова з нами, у кожній пісні, у хлібах, допоки житиме держава у силі, славі, у віках.